заправка. Заправка, что ли? Раньше это вирус. А? Вирус. А, нет, вирус дальше. Склады. Склады какие-то? Что-то горит на МКАДе, пиздец. The Luck Brigade of the Ukrainian Army are firing D-30 howitzers to try to slow the Russian encroachment in the Toretsk area, as Russian forces advance in eastern Ukraine. Soldiers of the Luck Brigade have been policemen before, but now they have become servicemen. Toretsk is a key city for Russians, as an advantage in Toretsk would give the possibility for the Russian army to continue their offensive toward cities of Kostiantynivka and Pokrovsk. Now Ukrainian forces are able to hold the ground and to keep defending the city of Toretsk, according to men on the ground. We are currently in Toretsk direction, Donetsk district. We are working every day. The situation is very tight now, the enemy is pushing constantly, trying to test us, reveal location of our positions. That's why we are staying in shelter, if possible, and also we are working against the personnel, ammunition storages, and against equipment of the enemy, which is trying to advance in our direction, serviceman of Luck Brigade Alexander said. Постріл! Зараз ми знаходимося на Торецькому напрямку, Донецька область. Працюємо ми переважно кожен день. Дуже щільна зараз. Зараз у нас обстановка. Ворог тисне постійно, постійно питається прощупати нас, виявити нашу точку позиції. Тому при можливості ми знаходимося в укритті, а так працюємо. Працюємо по особовому складу, по складу з БК, боєкомплекту та техніка противника, яка намагається просунути в наш бік. Залишається на Україні, плюс. Давай, на цих установках гармата. Відбій гармата, маскування, укриття. Установки ті оставляють. Пятером жили, они там вдвоем. Ситуація дійсно напружена в зв'язку з тим, що міста просто руйнуються під фундамент. Багатоквартирні домівки вони зносяться повністю. Тут теж вон, кабелі літають, села горять, люди кричать вночі, допомогти ми їм не можемо. Нічим. Хата розлітається, як карточний будинок. Все, пішли. До бою. До бою, до бою. Заряд зменшений. Зменшений. Да, нічого не достаю. Да. Так, Рома. Да.
Готовий. Гармата! Постріл! Маскування укриття. 707. Плюс. 6.